Доброго ранку. Закарпаття однозначно асоціюють із грою в питанки. Дуже справді цікава гра, яка має свого однозначного гравця і людину, яка цим зацікавлена. Про це сьогодні будемо говорити із почесним президентом Федерації питанку в Україні Петром Гойсом, який вже перебуває у нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ви повернулися із турніру, який відбувався у Словацьких Кошицях, в якому ви берете участь вже далеко не перший раз, і взагалі такі добрі стосунки із словацькими колегами. Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю, насамперед про той останній турнір, в якому ви брали участь. Хочу сказати, що дійсно словаки у нас, ми дуже давно вже, якби, ну, десь років, може, 10 чи 12, як познайомилися, і фактично словаки навчили грати ужгородців в питанку. Ми поїхали на свій перший турнір, ми почали, що мали перші кулі свої, поїхали на турнір, все програли, але словаки, ми познайомилися з хорошими там хлопцями і дівчатами, вони нам показали, як правильно грати. І потім така співпраця наладилася, що вони їздили постійно на ужгородські турніри, ми почали робити тут хороші турніри. Це, хочу сказати, два турніри в Ужгороді є, які найкрупніші в Центральній Європі по кількості команд. До нас приїжджає майже так 150-160 учасників із 15 країн. І жоден турнір в Європі, в Центральній Європі і Східній не може похвалитися такою участю, якраз географічною. І словаки, і сталося так, що я почав грати, я вже 10 років граю в команді із словаком на наших ужгородських турнірах. Це Ян Газдік. І буквально на останньому турнірі, який був в Каштани – це в Ужгороді, ми стали переможцями в триплетах, тобто по троє. А в Кошицях, хочу сказати, що… По троє, тобто командою. Так, ми ще швед з нами в команді, і ми виграли цей турнір в Ужгороді. А що стосується Кошицького турніру, він насправді відбувається третій рік. Фактично ужгородці завжди виграють ці турніри, їдуть, і кошичани вже не дуже нам раді, напевно, не знаю. Насправді це досить молодий клуб в Кошице, і зараз статус ужгородського клубу трошки вищий, скажімо так, і по рівню гри ми кращі. Тому, якщо ми хочемо себе якось трошки наші амбіції покращити, то ми їдемо в Кошице, виграємо турніри. Амбіції, вибач, можу сказати, не потрібно покращувати, бо в принципі питанк – це те, що появилося на початку 2000-х саме ось в Києві і в Ужгороді. Ужгород був тією частиною, де все розпочалося. Тому ми такі, можна сказати, засновники в Україні цього спорту. Ми, скажімо так, дійсно в Києві почали грати, але професійно почали грати і проводити турніри, і залучати більше людей почали в Ужгороді. Дійсно, це було так. І така тенденція, що від самого початку створення Федерації питанку України і донині всі президенти Федерації питанку України – це ужгородці були. Тобто я був першим, я десь там 5 чи 6 років був президентом, потім ужгородка Олександра Шевченко, і наразі в нас є Олена Колодій, яка є президентом Федерації питанку. Мене залишили почесним президентом, тому що якби в мене функція така є по міжнародним контактам. Така. І хочу сказати, що ми втрачаємо трошечки свій статус якраз питанкової столиці. Дуже потужно зараз розвивається Харків, там 4 питанк-клуби. І вони зараз на останньому чемпіонаті України вони стали чемпіонами, було тільки друге місце ми зайняли в клубному. Але, тим не менше, питанк в Ужгороді живе, ми їздимо на турніри і ми здобуваємо перемоги там. Але, власне, це та здорова конкуренція, яка є дуже хорошою мотивацією розвиватися, коли справді вона є здоровою. А от ви у цьому питанні говорили про таке слово, як триплет, дуплет, я можу продовжити цю думку, і змагання тет-а-тет, про цю специфіку змагання. Для нас, як для пересічних людей, ці слова нанесуть, звісно, поза як ми не мали цим справи, але якою була специфіка змагання у цьому випадку, і, зокрема, що має значення кожен з них? Дуплет і триплет? Це тільки французькі слова, більше нічого. Тобто тет-а-тет, це ви розумієте, це коли грає суперник проти суперника, один проти одного. Дуплети – це коли два проти двох грають, і триплет – це три проти трьох. Це дуже просто. Більше вже не можна, 4 по 4 вже не грають. Тобто на майданчику має бути не більше 12 куль. Кожного гравця в випадку тет-а-тетів і дуплетів по дві кулі на руках, більше по 3, а в триплетах по 2. Що стосується формату, це був формат дуплети. Робити, наприклад, це був 20 команд, 20 команд всього було і дуплетів, тобто 40 чоловік брали участь. Так? І якби було більше, напевно, людей, то організатори, можливо, зробили би триплети, тому що в них немає такої можливості майданчиків. Там було всього 10 майданчиків і цей формат вписався в дуплети. І я грав із нашим ужгородцем, також журналістом Андрієм Довганусичем, і ми виграли всі 7 ігор, і фінальну гру ми виграли буквально 13-12, це була гра на нервах, тому що ми вигравали 12-4 чи скільки, і потім суперник
почав одразу набирати. Догнав, всі партії граються до 13, уявіть собі, там вже ніхто не грав, вся публіка сидить, 12-12 рахунок, і от суперника вже не було куль. І Андрій вибив кулю останню суперника, і ми перемогли, отримали ті кубки, преміальні і так далі. Захоплююче про гру розказує тільки та людина, яка грає в ту гру, дуплети, триплети говоримо. Дійсно, це цікаво. Але все ж таки, незважаючи на те, що в нашій студії говорили про питанк, для наших глядачів, деяких, які тільки до нас долучилися, ця гра є невідомою. Чому вона виникла в нас в Ужгороді, чому нею почали займатися, і взагалі що мається на увазі? От дивіться, якби питанк вважається самою соціальною грою, найбільш соціальною грою. Тобто в неї можуть грати будь-хто, можуть грати діти, і старші люди, і дехто, хто був у Франції, і дивиться, що там одні пенсіонери. Вони кажуть, що це гра пенсіонерів, тому що старші люди грають. Ну, насправді пенсіонери грають, їх бачать в день, а ввечері, напевно, приходять молодь, тому що молодь працює, а пенсіонери можуть протягом цілого дня грати. Тому так вважається, що це гра пенсіонерів. Але насправді тут не потрібні якісь особливі фізичні кондиції. Тобто кидати кулю, вона є дуже важка, 700 грамів, і вона має котитися. Головне тут відчуття, трошечки техніки. А якось відбувається тренування? Ось чому одні виграють, інші ні? Це везіння? Чи це потрібно якось розуміти, як кидати? Ні, це тренінги. Однозначно мають бути тренінги, тобто тренуються люди. У нас зазвичай це відбувається як ми просто після роботи ходимо і граємо. А у Франції там змалечку вже проходяться тренінги і тренуються на дальність, на чіткість, я не знаю. Це треба мати чуття координації? Чи і координації, відповідно, так. Ну, але найбільше мені подобається, звичайно, змагання командні, тому що там ще має бути і командний дух трошечки, має бути взаєморозуміння, і має бути так, що ти довіра до партнера. Це гра комунікативна, насправді. Це дуже хороша гра якраз в плані комунікації. В плані комунікації, соціальна, тобто і для дітей, і для старших, а так само і для жінок, ну ми говорили однозначно, жінки, і в нас є команда в Ужгороді. Я скажу, не просто команда в Ужгороді, у нас найкраща команда в Україні в Ужгороді, і ця команда от вперше, буквально, ну це було 2 тижні тому, відбувався чемпіонат Європи у Франції, і вперше в історії українського питанку наша жіноча команда України посіла 5-8, тому що там потім вилітає команда, вона зайшла в 8 кращих команд континенту. Це вперше в історії. Ми не були ніколи, напевно, ще в групі А, навіть в тій елітній. А тут ми в еліту європейського питанку зайшли. І що приємно, із 4 дівчат, які там були, тобто на запасні 3 основні, 2 дівчат, які грали постійно в основі, це 2 ужгородки, 2 рідні сестри. Та ж сама Олена. З дитинства грали, напевно, разом? Вони не з дитинства грали, не з дитинства. Я їх притягнув в питанк і... І от зараз вони вже мають такий європейський потужний рівень, і це дуже приємно насправді. От спорт – це та річ, яка дуже добре об'єднує людей. Ви говорили перед нашим ефіром про те, що питанк має шанси, аби стати олімпійським видом спорту. Про це, будь ласка, трохи варто зазначити. Що має статися, аби справді це відбулося? На дуже великі шанси, тобто я би навіть сказав 90%. Чому? Справа в тому, що в Олімпійському Русі є таке правило, яка країна виграє право проведення Олімпійських ігор, та країна має можливість, наприклад, свій національний спорт зробити олімпійським видом. І відповідно, ви знаєте, що в Парижі відбудуться у 2024 році Олімпійські ігри, і зараз потужна кампанія по всьому світі йде, питанку, олімпійський вид спорту, і все йде до того, що у 2024 році це буде олімпійський вид спорту. Якщо ми візьмемо, наприклад, скільки закарпатців беруть участь у великій делегації на Олімпійських іграх від України, скажіть мені, от якщо ви знаєте. От. Одна людина, це був герей, фехтувальник. Ага, ви мали на увазі, зокрема, в загальному, ну, в загальному, тобто у всіх видах спорту. Анна Марія Данчик-Чундак, яка брала участь у зимових Олімпійських іграх. Ну, це в зимових, так. Я говорю про літні. І відповідно ми не маємо. І така дурна в нас якась політика, яку я не люблю. Та ми влупимо купу грошей в підтримку популярних видів спорту. Лише тому, що вони популярні. Все йде на футбол там, і так далі, і так далі. І при цьому, що у нас фактично немає шансів виховати якогось такого суперфутболіста, який би потрапив у збірну України. Коли останній був якийсь закарпатець збірній України, ну я навіть не знаю. Але є види спорту, можливо, вони менше популярні, але вони такі, що дайте трошечки підтримки фінансової,
ви можете виховати якогось, я не говорю зразу, що олімпійського чемпіона, але ви можете виховати людей, які будуть брати участь в збірній України на Олімпійських іграх. Чому ні? І якраз за рахунок того, що ми маємо сильних людей, які розвиваються в цьому виді спорту, дасть Бог, такої ситуації буде, що і питанг стане олімпійським видом спорту, і ті люди, які, зокрема, репрезентують Закарпаття, зможуть поїхати на змагання такого високого гатунку. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про питанг як вид гри, а зокрема про той турнір, який відбувався у Словацьких Кошицях. У нашій студії був Петро Гойс, почесний президент Федерації питанку України, з яким ми дізналися, як, зокрема, ця гра живе на Закарпатті, і як от налагоджені ці стосунки між Україною і Словаками.